За школярами стежитимуть за допомогою чипів. Наступного року відвідування занять фіксуватимуть у спеціальній системі. Про всі пересування дітей повідомлятимуть батьків та вчителів. Чи будуть школярі менше прогулювати, знає Христина Темченко. Олена – мати першокласника та десятикласниці. Меншого вона водить до школи та забирає самостійно. А от за старшою, каже, не впильнуєш. Коли дізналася про електронну систему відвідування уроків, зраділа. Сподівається, що тепер прогули підлітків будуть відстежуватись. В принципі, ми їм довіряємо і знаємо, що дитина в школі, що нікуди не дінеться. Ну, на всякий случай, да, так спокійні. Наступного року відвідування контролюватиме спеціальна електронна програма. Як кажуть чиновники, кожному школяреві видадуть чіп-карту. З нею він буде заходити і виходити з класу. На дверях встановлять зчитувальні пристрої. Усі пересування дітей позначатимуться в особистих електронних кабінетах батьків і вчителів. Тобто, проще говоря, зав'язується абсолютно вся школа, так сказати, в єдину інформаційну систему. Система не дає два рази вийти по одній карті, спочатку має бути зареєстрований вихід. И только после этого можно пойти по карточке вторично. Это означает, что я, например, как родитель, четко знаю, у меня есть программа, которая установлена мне, я устанавливаю эту программу, так сказать, и я четко вижу, так сказать, что мой ребенок, так сказать, вошел в школу. Наразі цією виховною роботою займаються вчителі. За відсутності школяра на уроці вони відправляють електронні повідомлення батькам. З картою буде простіше, зазначають чиновники. Звіти щодо відвідувань автоматично надходитимуть батькам на телефон. Я думаю, що це зніме і освободить мене, як класного руководителя, і освободить час моє для учоби, для роботи непосередньо учителя. А вже контроль дійсно буде вестись централізовано і організовано. Та не всі батьки задоволені такою системою. Більшість переймається за чіп-картки. Бояться, що діти їх постійно губитимуть або забуватимуть. Мій дитинок, можливо, може втратити. Я так думаю. Более активна очень девочка. Может быть, первая неделя, может быть, вторая. Какие-то нюансы и возникнут у детей. Но если это преподнести в форме игры, я думаю, что дети с удовольствием будут использовать эти чипы, им будет это интересно, а потом это будет уже привычкой. Окрім контролю, картку будуть використовувати для оплати харчування у їдальні. Якщо школяря не було, гроші за обід не списуватимуться. Єдиним мінусом таких нововведень вчителі вважають відсутність IT-спеціалістів у школах. Такого фахівця ми самі не знайдемо, а техніка ця, вона сучасна, вона потребує умінь, і ми розраховуємо на те, що міська рада і департамент гуманітарної політики здійснить нам таку технічну підтримку. Усі деталі нового проєкту розглянуть на наступній сесії міської ради. Як кажуть чиновники, для реалізації потрібно 10 мільйонів гривень. І це тільки на облаштування шкіл Самарського та Індустріального районів. Якщо система запрацює, то за кілька років її запровадять у всіх навчальних закладах Дніпра. Христина Темченко, Богдан Попадін, Андрій Гречников. Деталі.